Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. В той час Ісус покликав 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей у гаманець, щоб обувалися в сандалі і не вдягалися в дві одежі. І говорив їм: «До якого б дому ви не увійшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм». Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та оздоровлювали їх. Сьогоднішнє Євангеліє повертає нас до місії завдання учнів. Неодноразово в Євангелії від Марка ми чуємо, як Ісус обирає своїх учнів, щоб були разом з ним, щоб потім їх розсилати. І сьогодні чуємо, з якою особливою місією він їх посилає. Також неодноразово Ісус у Євангелії окремо учням пояснює притчі, яких ілюструє і проголошує Царство Боже. Коли уважно приглянемося до сьогоднішнього тексту і вслухаємося в його слова, ми бачимо дві дуже важливі думки, з якими Господь відправляє своїх учнів. З однієї сторони, це іти навчати, а з другої сторони, молитися над людьми, тобто стати співучасниками їхнього життя, приносити потіху, полегшу у їхньому стражданні. В ім'я Ісуса, в ім'я Господа, який їх розіслав зціляти, допомагати і товаришувати. Учень Ісуса Христа є той, хто проголошує, тобто проповідує те, що отримав від свого учителя, але також стає співчуває, тобто є поруч того, хто є в терпінні. Але звідки черпає силу учень Ісуса Христа? І в цих словах, в яких Ісус відправляє їх і каже не брати нічого з речей необхідних, тобто дві одежини, вдягатися просто, сила учня є у довірі, а також в пам'яті в тому, що він є посланий Ісусом Христом. Ось покликання, як ми вже говорили, є не тільки вибором, проголошенням по імені, закликом по імені, але також благословенням. І в покликанні є також і довіра. Ми бачимо цей приклад і жінки кровотечивої, яка вірує ще перед тим, як доторкнулася до Ісуса, вірує в Нього, як у пророка, як у Месію, і як зневіра, як брак довіри не дає вчинити Ісусові чуда у його батьківщині. Отже, учень Ісуса є той, котрий завжди довіряє учителю і знає, уповає на нього і знає, що в кожних обставинах Господь є разом з ним. Господи Ісусе Христе, ти нас покликав, ти нас призначив бути посеред людей у світі. Допоможи нам усім проголошувати Твою добру новину, а також нашою присутністю ставати ближнім для кожного, хто є в потребі і потребує Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.